для ЗСУ, для надонів, для України. Героям слава. У маленького Олександріця Нікіти тато зараз на фронті, тож він тут, в тилу, намагається наблизити перемогу, аби батько якнайшвидше повернувся додому. Сьогодні хлопчик, як і інші вихованці дитсадка номер 39, долучився до акції зі збору пластикових кришечок. Ми ж брали кришки для безпілотників, що Україна переможе. Навіщо кришечки? Для ЗСУ. ЗСУ. Вони там їх перероблюють для ног і для рук. Слава Україні, героям слава! Цей дитсадок, як і інші заклади освіти та культури міста, підтримав всеукраїнську ініціативу волонтерів – зібрати 3 мільйони пластикових кришок та придбати безпілотник для ЗСУ. Зібрали ми за один день таку кількість кришечок. Дуже приємно, що небайдужі батьки наших вихованців в закладі. А ще нам приємно те, що саме організатором цієї акції в нашому місті був вихованець саме нашого дошкільного закладу Тимофій Клаупік. Тимофій в Олександрії координує проведення всеукраїнського мегазбору, що ініціювали волонтери з Ізмаїлу в рамках акції «Пластик рятує життя». Пункти збору розгорнули по всьому місту. Знаходяться місця збору у дитячих садочках, закладах загальної середньої освіти, бібліотеках, а також магазинах «Оптовичок» та «Маркетоп» за адресою проспект Соборний 5, 26, а також 162. Активно долучилися учнівська спільнота шкіл, от як ми бачимо зараз, і дитячого садочку. А також варто відмітити і жителів проспекту Соборного 98, а 5-го під'їзду, які зібрали дуже велику кількість кришок окремо зі свого під'їзду. Лише за два дні олександрійці зібрали понад 30 кілограмів кришок. Акція триватиме до 4 червня. Зібраний пластик надішлють в Одесу, де організація «Місто майбутнього» відправить його на перероблення, а за виручені кошти придбає безпілотник для військових. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.